всі ми їздили в село і говорили, ми будемо відстоювати інтереси села Добровольського, Улицького, Бистрого, Станей, Можевичі. Одноосібно чи одноголосно з депутатами дерибанити землю. Покажіть, що ви там будете робити. Всім вітання, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні засідає чергова сесія Трускавецької міської ради. Власне, ледь більше як півроку існує об'єднана Трускавецька громада. Вже зараз починаються конфлікти навколо земельних питань, які, власне, навколо землі, яка є в селах Трускавецької громади. Сьогодні на сесію прийшли мешканці Доброгостова та Уличного. Вони прийшли виступати проти того, щоб їхню землю виділяли трускавчанам. Як відбуватиметься розгляд цього питання, дивіться в нашому сюжеті. Прийшла інформація, що забирають наше пасовисько. Ми посаємо там худобу. Де ми тепер маємося подіти? Ми є селяни. Ми не маємо, хтось інваліди, хтось не має. Ми з молока живемо. Підеш на базар, якусь копійку маєш, з 1500 пенсій, хіба можна виживати? От і того приїхали, щоб ви нам не забирали то пасовисько. І ми терпіти не будемо, каже. Не поможе тут, будемо братися до Києва, підемо до президента дійдемо. А що ми маємо робити? Ми є село. Цвинтар хочу зробити платний. То скільки наші діди, прадіди, земля наша була, то тепер хочу магнати Трускавецьке прийти, забирай цвинтар, дасть під його. Вони хочуть землю готову, ту, що люди наробилися, люди смородину всю викорчували, всі поробили рогороди, все постігали, а вони тепер беруть і все забирають. Ну як таке може? То не може так? Бо вони гроші хочуть. Чисте поле забрати, а ви платіть гроші. Хочуть цвинтар, там є біля селосної ями старий цвинтар, нехай йдуть, нехай там газдують. Проблема землю нашу роздають Добростові. Що хочуть тарабані, перед тим на тарабани на землі з людей пообдурували. І сьогодні далі у нас забирають за до озера землю. Тож Трускавець хоче повідувати навіть чужим людям, що в селі не живуть. І все, у нас таке саме понароблювали прошлий голова. Землю паї поперейначували, що я 25 років користував цю землю, мене в друге місце запхали в болото, в корчі, що люди не обробляли землю. Вони що хотіли, це зробили за нас. От такі зараз люди всі багато мають підходити, такі самі землі, таке саме. Пасовиська позабирали, люди корови не мають де пасти, заорали пасовиська. Я був ще депутат, так ми виробили всі документи на озері, на землі, там у нас 17 гектарів землі. Вони ми хотіли взагалі зробити, щоб на аукціони виставити, щоб для села щось зробити. А вони взяли і все роздають своїм людям без копійки, без нічого, село нічого немає. Так що ми своїм без дозволу громади, вони зобов'язані звернутися до громади, чи громада згідна, чи не згідна. Вони собі кому хочуть, то віддають. Ні зборів, ні нічого. Нічого взагалі. Відколи ми об'єднались до громади, відколи ми об'єднались до громади, з керівництва з їхньої сторони навіть ніхто до нас не звертається. Я без рішення громади абсолютно нічого не буду погоджувати. Я так і написав, що нічого не рішаю. Мають бути збори, з людьми треба спілкуватися, щось, наприклад, або щось, наприклад, за ту землю, щоб якісь кошти дали, там немалі кошти, щоб щось слід зробити за ті кошти. Громада не згідна з даним поділом і от приїхала протестувати щодо цього поділу. Я на стороні громади. Можуть, знаєте, думки бути в кожного свої, але тут я би трошки розширив. Не просто факт там, надання чи надання земельних ділянок, а факт, а що з цією земельною ділянкою буде відбуватися, хто за це цим буде займатися, в якому стані вона буде, які податки будуть сплачуватися. Тому що, на жаль, поки що по селах ще нема так формалізованого повністю. Я не кажу, що в Трускавці все ідеально, але воно в нас все одно на голову вище. І в частині оплати податків за нерухомість, оплати податків за землю. По селах поки що, на жаль, цього немає. І люди мають розуміти, що яка б то земельна ділянка не була, чи це земельна ділянка одна сотка, чи один гектар, чи більше, за цим тягнеться відповідальність. Відповідальність в тому, що вона не заростала лісом, що вона оброблялася, щоб там не горіла трава весною і восени, щоб там відбувалися якісь роботи, що це земля сільськогосподарського призначення, і кінці кінців оплачувалися податки, які б йшли, в тому числі, на утримання села. Пане голово бюджетної комісії, всі жителі села Доброгостова є платники податку на додаток, на податок на дохід з фізичних осіб, які обслуговують Трускавець і платять податок в Трускавець. Супер. А ви казали, що що вони роблять? Ви особисто, так, на узгоджувальній комісії. То ще до нас, як до депутатів Трускавецької міської ради і до депутата Дрогобицької районної ради,
та активних мешканців села звернулися громадяни села Добростів та Бистрих щодо появи на сайті Трускавецької міської ради проєктів рішення земельної ділянки за номером 886 про погодження поділу земельної ділянки за кадастровим номером 462128233005300002 в селі Добростів загальною площею 17,2 гектари. Хлопці, хто з Добростова має 17,2 гектари? Ідемо далі. З подальшим поданням цю ділянку у приватну власність громадян міста Трускавця, а саме Баштишин Х.І., Баштишин Я.І., Романишин Ю.Б., Жбажинський Р.В., Гриник Л.П., Бах М.Я., Юштишин М.А. і Цирульник М.В. Реагуючи на численні звернення до обурення мешканців сіл, просимо не вносити дане питання в проекти рішень на сесії, оскільки у наших населених пунктах є учасники АТО, які зареєстровані, фактично проживають на території села Добростів-Бистрий. Перераховую учасників АТО, які не мають земельних ділянок. Я кожного провідував у 2014-2015 році. Хлопці по півтора року світа Божого не виділи, розумієте? І кожен день ризикували своїм життям, здоров'ям, благополуччям сім'ї. Зачитую родини. Хандоняк Василь Васильович, Кінеш Тарас Васильович, Шех Микола Миколаївич, Гарасимяк Андрій Романович, Артимко Іван Миколаївич, Пилат Василь Миколаївич, Артимко Михайло Миколаївич, Михайлюк Степан Іванович і Михайлюк Андрій Васильович. То 9 хлопців, які взагалі не мають земельних ділянок, які захищали Україну. Віддайте якомусь господарю, нема питань. Ну а де поля обробки? Ні, тут зараз нічого неможливо. Може, я бачу право власності. Чекайте, що комусь із добровольства вже віддали? То хочете забрати добровольця? Ні, не забирати. Виїдьте зараз на даний час, ото що зараз виглядається. Давайте виїдемо туди, створимо комісію, подивимося, є захращення фігурне, чи немає. Є заїснення, чи немає заїснення. Я би ще просив всіх от присутніх і хто не доїхав там, по поважних причинах, так само впливати на власників земельних ділянок, які не обробляються. Ви маніпулюєте трошки фактами, тому що ділянка, яка у нас знаходиться в Уличному, 11,7 чи 11,2 гектара, вона призначена під цвинку. Вона є ідеально чиста. Вона знаходиться в ідеальному місці. І оце, що ви розказуєте, що там горить, там трава росте, її треба заліснювати, це все треба робити. І це повинні робити люди на своїй ділянках. Зараз мова йде про комунальну власність, в якій, якою ви розпоряджаєтеся. Ну, депутати приймають рішення. Тому ми настирливо дуже вас просимо відтермінувати, зняти цей розгляд, тому що навіть взявши в Доброгостові оцю ділянку, ви розказуєте про бюджет. Ну, покажіть, що будуть робити на цій ділянці на 11-17 гектарів. Що там буде стояти? Якщо ви покажете бізнес-план, ви покажете якісь там перспективу, ну, можливо, це і класно, але ви підписалося два там чи три атошника, решту чужі люди, про яких ви нічого не знаєте. Голосуємо за зняття цих трьох прохідних. Голосуємо.